Сьогодні у дитячому садочку Горобинка випускний. Причепурені хлопчики та дівчатка з кучерями розслабляються перед останнім своїм виступом. Їх батьки стурбовано поправляють дітям зачіски, платячка та костюми. У групі творчий безлад. Втім, видно, тут все зроблено з любов'ю. І більшість – за батьківські гроші. Для садочка залишаються гарні, чудові, сучасні меблі, гаряча поточна водичка, простори, чисті, світлі зали, гарні килими. Це все лишається для майбутнього покоління, для діток, які приходять у наш дошкільний заклад. За це ми дуже дякуємо батькам, за те, що вони нас завжди розуміють, завжди в усьому допомагають. Це все заслуга вас, шановні батьки. Самі батьки задоволені. За грошима, що вкладали в ремонт упродовж 4 років, не жалкують. Це для своїх дітей робимо, не для себе. Вони в садочку під наглядом, ми на роботі. Але дивлячись на них, як вони ростуть в садочку, тобто тут є виховання, тут є якась опіка за ними, тобто нам батькам легше, а для них навчання. Не жалкують за улюбленими іграшками і діти. Як найцінніший скарб передають ляльки та ведмедики своїм наступникам – малюкам із молодших груп. Нових діток поважай, я тепер учитись буду. Ну, не плач і прощавай. Концертна програма розчулює батьків. Діти демонструють усі свої таланти, все, чому їх навчили у садочку. Співають. Маленька я, а ти дочка. Танцюють. Грають на музичних інструментах. Та, звісно, у різні ігри – повчальні та веселі. Вихователі радіють, кажуть, діти нині дуже розвинуті. Кожен по-своєму є індивідуум. Кожна дитина – це є я, своє особисте я має. Ну і діти сучасні, вже більш сучасніші, дійсно, більш такі активніші, рухливіші, вони більш допитливіші, вони кращі, як ми. І я думаю, що вони будуть краще жити, як ми. Кращого життя бажають дітям і вихователі, і батьки. Останні впевнені, кожна сторона зробила у це свій внесок. Батьки народили дітей та допомогли садочку фінансово. Вихователі зробили їх чада розумними, навчили читати і писати, кмітливими та, головне, адаптованими до суспільного життя та готовими до навчання у школі. Україна, моя, золоті твої поля, рідна пісня. Наталка Пастухова, Володимир Захаров, новини Рівного.